Ще з дитинства Олена марила стати поліцейською, а у 2023 році її мрія здійснилася. Спочатку правоохоронниця працювала на лінії 102, а нині офіцеркою в одній із гімназій Дніпра. Спочатку було страшно, тому що я не розуміла, куди я йду і що мене тут очікує. Але коли я побачила, що діти до мене дійсно тягнуться, мені стало легше і я просто розслабилася. Зараз кайфую від своєї роботи і від цих дітей. Офіцерка розповідає, спочатку діти побоювались її, а згодом вона стала для них наставником та навіть другом. Малеча може звернутися по допомогу, аби вирішити будь-який конфлікт. Або просто можуть підійти до мене, щоб я з ними просто пограла там в ті ж самі хованки, або щоб я зайшла до них на урок. А у нас більше не урок, а інтерактивне заняття, там, де я надаю дітям змогу більше розкрити себе. І в молодшій школі в нас ще зазвичай це відбуваються ігри. Діти вже встигли прив'язатися до поліцейської. Кажуть, з нею у гімназії стало безпечніше та цікавіше. Я думаю, що це правильно, що у нас тепер є офіцер поліції. Можна, якщо якась проблема, підійти, з ним поговорити. Вона розповідала про те, що які в неї обов'язки і що вона буде робити. Я можу до неї звернутися, вона добра, я хочу до неї звертатися, вона хороша, до неї не страшно. Вона розповідала, як правильно себе поводити на уроці, бо він треба слухати вчителя, відповідати на запитання і не ображати друзів і вчителя. Якщо буде якась проблема, я можу звернутися до поліції, це як друг для допомоги. Це дуже круто. Раніше були, могли подратися, а зараз ні. Я відчуваю себе у безпеці. І з дітьми погоджується і директорка гімназії. Ми відчули від неї велику допомогу. Вона проводить уроки, виховні години, вона на перервах, вона в укритті. І діти це зрозуміли. Вони не бігають, не скакають, не кричать. Я побачила дійсно у нашому офіцері поліції великого захисника і помічника. У поліції кажуть, проєкт під назвою «Офіцери служби освітньої безпеки» запрацював з початку вересня. І додають, його основна мета – створення безпечних умов для дітей. Якщо ми беремо правоохоронну діяльність, це повністю весь аспект дотримання законності в навчальному закладі. Якщо ми відносимось до наставницької діяльності, наша основна задача – це допомогти підтримати дитину, бути їй помічником і прикладом. Нині у навчальних закладах Дніпра працює 30 офіцерів служби освітньої діяльності. Ще приблизно стільки ж в інших містах області, повідомляють у поліції. Альбіна Гриненко, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий».